рішення нашої збори. Дайте заміснику слово, а потім буде все. Він уже виступав. Коли? Заміснику не виступав. Ну, вопроси задавайте. Так. Значить, проєкт рішення зборів мешканців Комсомольського масиву Дніпровського району міста Києва щодо власності на комунальне майно, приміщення, землю, парки, сквери, прибудинкових територій, незаконного знищення зелених насаджень парку «Малишка», незаконної забудови прибудинкової території вулиця Миропільська, 29, розташування МАФів поблизу станції метро, привласнення майна кооперативів та ОСББ монополістами за штучно створені борги. Справа в тому, що ми всю інформацію відображаємо на сайті громадської організації «Самоврядна громада» і моніторимо всі порушення. Я ще зазначаю, що зараз монополісти відбирають власність кооперативів, ОСББ. І для того, щоб зупинити цей процес і обмеження наших прав, ми маємо провести збори і запротоколювати наше рішення. Так от, сьогодні, 4.07, за адресою вулиця Малишка, 4, біля кафе «Сармат» відбулись збори мешканців масиву, проведення яких прискорило знесення більше 50 сосен рекреаційно-захисної смуги вздовж Броварського шосе. На заході були присутні, я пишу, Велімовський, Бригінець, заступник голови Горбунов. Вони запевнювали нас в бажанні захищати наші права, відстоювати наші інтереси в судах, але не знайшли в законодавстві законних підстав для можливості громади досягти перемоги в протистоянні з забудовниками. Проаналізувавши всі виступи і пропозиції на зборах з метою попередження подібного вандалізму, наша громадська організація, це ваша, ми вам надаємо право використовувати нас як інструмент правозахисті і пропонуємо наступну програму дій. Перше. Користуючись правом статті 6 Європейської хартії місцевого самоврядування, за покривання знищення дерев невідомими, а скоріше за все власникам ТОВ «Геліон», це «Геліон» прискорили, які 3.08 отримали в оренду зазначену земельну ділянку в 2007 році з цільовим призначенням для будівництва, експлуатації та обслуговування оздоровчо-спортивного комплексу з підприємством громадського харчування та закладами громадського призначення. До «Сармат» та власниками канатної підвісної дороги заборонити право комерційної діяльності на території парку Андрія Малишка. Ви підтримуєте це рішення? Будь ласка, давайте проголосуємо за те, чи ми даємо, що заборонити діяльність «Сармату» оцієї канатної підвісної дороги, яка була свідком знесення дерев, розширює територію на зелену зону. Ми підтримуємо заборону діяльності комерційної на парку «Малишка». Хто за? Прошу голосувати. Майянки на парку «Малишка». Хто проти? Хто проти? Хто проти? Хто утримався? Відсутні. У нас протокол буде написаний згідно запису на камері. Все буде відображено на сайті громадської організації «Самоврядна громада», вихід є в org.ua. Далі. За їх рахунок, як співучасників злочину, відновити зелені насадження на звільненні від дерев території. Хто за цю пропозицію? Хто це встановив? Ніхто не буде робити. Та самі просто не змінюється. Хто проти? Хто утримався? Нема. Я вчора пішов 2 години, і ще нікого не було. Вечером всі повертався, вже були перерішені. Подошел, взял дрын, короче, дал голову. После этого уже все, нет, вот не видно. Нормально, все, это и закон, спасибо, что качается. Подошел, дал голову, все, опять раз, не возьмите. Друге, що ми пропонуємо далі? І це, будь ласка, ви підпишіться на листівочках,
коштах, яких збирає тут наша людина. Заборонити будівництво будь-яких споруд парку Малишка. А всі рішення Київради по його забудові вважати незаконними. Послухайте уважно, будь ласка, оце й буде та пропозиція громади, яка приведе до конкретних дій. Тобто, іще раз, заборонити будь-які споруди в парку Малишка, а всі рішення Київради по його забудові вважати незаконними по причині того, що ми, кияни, не віддавали землю на продаж, оренду і забудову, не створювали такі органи державної влади, як Київрада, своїх депутатів не висували, а їх запропонували нам партії, які нічого корисного для киян так і не зробили. Це є грубим порушенням конституційних прав киян. Чому я такі слова говорю? Ми шляхом розслідування і запитів в органи державної реєстрації, в архіви, отримали відповіді, що Київрада наша шановна, до якої ми збирали, делегували наших депутатів, вони не мають засновників, тобто нашої територіальної громади, яка мала висувати депутатів в Київраду і створити як юридичну особу. Оце й відбувається тому, що хтось із засновників Київради, а це ми знаємо, що це політичні сили, керовані олігархами, призначили собі свій орган і живуть на свій розсуд. Всю цю інформацію ми даємо, ми беремо на себе відповідальність і розказуємо на сайті «Самоврядна громада», там наші конкретні права. Права громади власника. Так от дивіться, значить, для реалізації нашого рішення необхідно зібрати підписи по будинках, щоб оце все реалізувалося і парк Малишка не був забудований. Ми не можемо сказати, Київрада нелегітимна до тих пір, поки ми не проведемо обрання громадських представників у себе в будинку. Тобто мешканці в будинку мають кожен обрати собі легітимний будинковий комітет, і тоді ми рішенням їх будемо швидше вирішувати наші спільні питання по забудовах. А зараз надзвичайна проблема у нас іде в житлово-комунальному господарстві. Реформа, все ж таки, те, що я вам казала, що будуть обслуговуючі компанії, вони вже є. А ви не вірили. Тепер це приватні структури, і ми гроші будемо сплачувати не в державну установу, а працюємо на приватний бізнес. Наші квартири аналогічно. Тому ми пропонуємо для реалізації нашого рішення необхідно зібрати підписи по будинках 50% плюс один голос, роздрукувавши бланки підписів з сайту «Самоврядна громада». Є, там буде, всі користуються інтернетом, ви можете роздрукувати такі бланки і вдома підписувати. При зборі підписів, списки підписантів надати особисто в ГО «Самоврядна громада». Я пропоную, просто людей добре знаю, вони відповідальні. Отут сиділи, чергували у нас. Це Валентина Павлівна. Я фамілію забуду. Валентина Павлівна і Ніна Іванівна Омельчук. Ви її всі знаєте, вона зараз підписи збирає. Ми будемо збирати їх в призначений час. Третє. Через реєстрацію територіальної громади як власника, способом укладання статуту територіальної громади. Значить, дивіться, Дніпровський район взяв на себе, і ми очолили, організували ініціативну групу по створенню територіальної громади власника. Ви знаєте, ви мішаєте реально на мене. Статут територіальної громади має складатись не так, як, скажімо, було всі ці 23 роки, а з реєстром власності і реєстром власників. Тобто Дніпровський район
зафіксує, стільки-то у нас парків, скверів, стільки-то землі в оренді, стільки-то в приватній власності, стільки-то в комунальній власності, такі-то приміщення. І ми можемо контролювати, хто, скільки, чому володіє, з якими наслідками і так далі. Це ми все пропонуємо в проєкті рішень. Через реєстрацію територіальної громади як власника способу укладання статуту територіальної громади Дніпровського району взяти під громадський контроль всю власність Дніпровського району. Оце зараз озвучується. Ви підтримуєте це рішення? Через реєстрацію територіальної громади ми можемо контролювати всю власність в Дніпровському районі. Четверте. Дніпровський РДА в місті Києві. Надати Дніпровській районній державній адміністрації в місті Києві, надати громадській організації «Самоврядна громада» повну інформацію про розташування, призначення та діяльність приватних підприємств на території Комсомольського масиву, строки дозволів на діяльність, цільове призначення, власники всіх ділянок землі масиву навколо всіх житлових будинків. Це ви підтримуєте? Ви розумієте, що це надзвичайна інформація, і дай Боже, щоб РДА це виконала. Значить, ми просимо, щоб вони для нашого масиву надали на юридичну особу, самоврядна громада, інформацію, яка перед вами буде звітувати за той стан суспільства, що відбувається у нас на районі. П'яте. Оскільки на масиві діє ОСН КМК «Пробудження» на 28 будинків, і тут я бачу представників реально справжньому обраних будинкових комітетів, і легалізовані вони в Київській міській адміністрації шляхом повідомлення до часу приєднання нових будинків. Шановні, дякую, Іначе. Я представник правого сектора Дніпровського району. Чого ж ви не дали закінчити? Я так скажу. Те, що ви зараз кажете, це все дурня. Тому що ми почали боротися з тими мафами, нас ніхто не підтримав. Не міліція, а тут переді мною виступав один представник влади, який каже, що треба з ними боротися, а він їх кришує. Він каже, що треба з чайкою боротися, а треба і з чайкою, і з ним боротися. У нас не політичний не мітинг, я вас дуже прошу, да. Шановний правий простір. От я ми вас повністю підтримуємо. Ми вас повністю підтримуємо. Ці акції. Це приводить, у нас немає ніякої акції. У нас збори мешканців. Скажіть, будь ласка, ви тут прописані? Ви прописані? Так, я в Дніпровському районі. Можемо ми послухати чоловіком по темі говорити. Ми кажемо конкретно. Якщо за неділю звідси фірма не вийде, ми будемо розмовляти з нею по-іншому. Давайте. Якщо ви нас підтримуєте, то будь ласка. Скажите, где можно информацию, то есть, как, ну, как, где получить информацию? Может, это визитка, листовка? Є наші листівки, є наші телефони. Даємо неділю. Якщо за неділю тут нічого не зміниться, буде інша розмова. Як з власниками, так і з тими, хто зараз тут знаходиться. Ви забезпечуєте? Неділю ждати нету смислу. Неділю виждів. Неділю. Неділю витримуємо. Я взяв максимум. Ну, наконец-то. Буде діло, то вже шановне, це саме страшне, якщо у такі правові методи це найбільш дієві. І те, що правові методи викинули президента, блін, Януковича під зад, а в парламенті лялякали 4 роки. Я згодна абсолютно, ніхто не принижує їх достоїнства, але є питання, які вирішуються методом а якщо взяти зброю, а зброя наша це конституція, ну, да. Яку зараз змінять, скажіть, і ми перетворимо з вами просто в Росію. Я ще раз кажу, за проєктом зміни до конституції територіальної громади не буде як власника. Це буде надзвичайне. Тому далі, будь ласка. Дуже важливо підписатись, інакше правий... Будь ласка, ми вам не заважаємо? Ви самі себе мішаєте. В першу чергу, ви самі себе мішаєте. От цими бумажечками, от цими зборами. Треба збиратися і конкретно щось робити. Ви запропонуєте?
Давайте, ви запропонуйте, і люди підуть під ваше гасло. Пожалуйста, не мішайте, вона хоче такі таку... Чоловік зібрався в плані, чоловік це все робить. Це навмисно проводиться для того, щоб зупинити оці правові методи, надзвичайно важливі. Я бачу, як ви стояли. І так. Так от там уже 3 роки ж, видите? Ага. Дайте людям розпитатися. До часу приєднання нових будинків нам, громадські організації, з вашим погодженням, дати доручення і можливість розповсюджувати інформацію на зручних місцях, на стовпурах дерев, в під'їздах і так далі. Далі, щоб набувати самостійно, далі, мета наша – самостійно тут вирішувати. Дивіться, Царенко прийшов, пропонує нам дитячий майданчик. Правий сектор прийшов, пропонує нам все зносити. Все ж таки має бути здоровий глузд, і цей здоровий глузд має бути вирішений тільки в тому разі, коли буде сформовані громадські представники в будинках. Будь ласка, розберіться, якщо ви зараз не зорганізуєтесь в будинках, не сформуєте будинкові комітети, які будуть з нами, а ми з вами підтримувати зв'язок, у вас буде така ж сама історія, як оця тут людина знаходиться на Миропільській 29. Тому ми теж тут пояснюємо, яким чином це зробити. Далі. Останнє, будь ласка, послухайте. Ми просимо присутніми тут мешканцями делегувати 2 представників. Якщо є бажаючі ще залучитись туди, будь ласка, по реформуванню житлово-комунального господарства треба обов'язково, щоб з нашої громади хтось був делегований. З чим це пов'язано? Анатолій Велімовський, депутат наш, який сьогодні виступав, подав комісію по реформуванню, вірніше, комісію житлово-комунального господарства Київради. Він нам повідомив про те, що у нас на масиві буде впроваджений якийсь надзвичайний пілотний проєкт реформування ЖКХ. Тут є представник, вірніше, Колбанцев, є адвокат нашого мікрорайону, який знає про те, що у нас в ЖЕКу зараз ліквідовані диспетчерські. Ви знаєте, чим це погрожує? Диспетчер уже єдиний на місто Києва, тільки тому, що ми подали протест. Він тримається. Уже по всіх районах диспетчерські ліквідовані. Тобто, якщо на випадок аварії люди телефонують до центру, і тільки після цього буде через деякий час буде доставлена допомога. Тому ми просимо вас не тільки делегувати, але ще і кожний останній четверг в ЖЕКу 403-му в 18:30 буде проходити звіт інформування, що які зміни відбуваються. Нам треба це обов'язково моніторити. Значить, будь ласка, хто із вас є фахівці в житлово-комунальному господарстві, чи може юристи, які готові стати в простір вивчення правової бази захисту прав територіальних громади, ми, будь ласка, відкриті. Питайте в кожному будинку, може люди працюють, не працюють, хай залучаються, і ми разом будемо контролювати і відновлення цього парку, і реформування ЖКХ, і саме основне – реформування самоврядування, без якого ми ніколи не будемо в змозі впливати на діяльність нашого органів державної влади. Скажіть, будь ласка, є бажаючі щодо цього? Значить, ми офіційно повідомляємо. Микола Маркович Гудніченко розібрався в житлово-комунальному господарстві на своїх проблемах в будинку, хоче відслідковувати і залучається до цього процесу. Я беру на себе відповідальність не по всім напрямкам, а щодо самоврядування. Ті напрямки, які беремо, будемо звітувати і показувати, як це все працює і які
негаразди, і яка небезпека нас чекає на випадок зміни до Конституції, будемо інформувати. Щочетверга, в останній четвер кожного місяця, будь ласка, приходьте о 18.30, і ми будемо там радити, що робити далі. Біда не за горами. А в ранній час, з 10 до 13.00, по четвергам, кожного четверга, ми проводимо інформування щодо самоорганізації. Якщо є якісь питання, до нас будуть приїжджати із інших районів міста Києва, вивчають наш досвід. Ну і далі, значить... Інна, ти запропонувала оцих два кандидати. Так, давайте проголосуємо. Будь ласка, шановні мешканці, зараз обговорюємо дві кандидатури від нашого масиву. Контролювати і звітувати за діяльність органів самоврядування в Києві і в районі. І по реформуванню житлово-комунального господарства. У кого є, хто проти наших кандидатур? Плотнікова і Гутніченко. Є проти? Нема. Всі за. Так, всі за. Піднімайте. Все. Кого ви не знаєте? Ну, ми її не знаємо. Це я, Плотнікова. А це Гутніченко. Далі. Є в нашій програмі, тут знаходиться молодь. Всі користуємось інтернетом. Ми пропонуємо для наших постійних зв'язків, хто розводить голубів, можна спілкуватись. Значить, ми пропонуємо відкрити форум, де можна буде спілкуватись між будинками. Є людина, яка готова надати ці послуги, щоб у нас була можливість визначати щодо рішень на масиві і якісь обговорень в інтернет-мережі. Тому що через деякий час нам можуть нав'язати якусь чужу інформаційну систему, під якою ми будемо під контролем. А так всі знають, ми знаємо, хто де живе, ми вже тут уже фігуруємо як не перший рік. Далі. Керівництву ЖЕКів надати ГО «Самоврядна громада» списки призначених ними будинкових комітетів. Ми вас дуже просимо, проконтролюйте, будь ласка, ЖЕКи призначили будинкові комітети і самі, саботують цей процес об'єднання і самоорганізації. Ми будемо звертатись до ЖЕКів за вашим погодженням зараз на зборах, щоб ми знали, які будинкові комітети не залучаються до процесів змін цього. Ну і останнє, щоб я хотіла, щоб ми це теж прийняли як необхідність, оскільки всі засоби масової інформації не є вільними і не зацікавлені в справі оприлюднення порушень законодавства з боку представників кабінетів діючої влади, висвітлювати всі порушення на сайті ГО «Самоврядна громада» і розповсюджувати його матеріали в соціальних мережах, проривати інформаційну блокаду реальних громадських справ у ЗМІ, таких як громадське телебачення, суспільне телебачення, яке зараз створюється як комунальне, під керівництвом депутата Київради Рени Назарової і за участі голови громадської організації «Кияни об'єднуємось», відомий нам Олександр Дядюк. Вони створюють соціальне телебачення, і ми хотіли, щоб вони відображали саме діяльність нашого масиву по впровадженню нових форм самоврядування, реформуванню житлово-комунального господарства і збереженню, саме основне, відновленню цього парку, рішення по якому прийнято незаконно Київською міською радою. На цьому все. Скажіть, будь ласка, які ви ще можете надати пропозиції, які будуть закінчуватись не просто балаканиною, а конкретними діями? А діями – це не прийти зламати, а будувати. Ми не боремо з чимось, ми будуємо нове життя, незважаючи на те, що зараз час війни. Нам треба організуватись, невідомо чим може це закінчитись. Тому все. Будь ласка, які ваші пропозиції? Я так і не зрозуміла. Ми постановили показати, що треба кримінальність.
нам якусь статтю закріплюємо. Значить, щодо відкриття кримінальної справи щодо забудови, я абсолютно погоджуюсь, але ми зрозуміли таким чином, що депутат Верховної, Київради, він зараз починає, Вільмовський бере на себе відповідальність по відкриттю кримінальної справи, прокуратуру пише там і так далі. Значить, у нас є методи, які в правовому відмінити. Той шлях, ми обов'язково будемо просити його звітуватись за пророблені дії. Ви всі зрозуміли? Тобто кримінальна справа буде відкрита значить, за допомогою депутатів, вірніше, Київради. Значить, які ще пропозиції? Значить, і ще такий момент зараз вилучу. Для того, щоб підписів, через підписи можна буде відновити цільове призначення цієї ділянки. 50% населення мікрорайону, якщо збереться підписи, 50%, це уявляєте собі, це ну, десь до 10 тисяч підписів має бути. Практично тут збирати нереально, тому що тут не така велика кількість людей ходить через цю територію. Як? А масив у нас закінчується Алішера Наваї, зупинка Алішера Наваї. Тому тільки механізм може бути наступний. Це збір підписів по будинках і принесення тих листівок відновити цю зелену зону. Ми будемо на цій працювати. Шукайте нас. Телефони звідти тут призначені. Значить, зібрали підписи активні, бо там активісти, будь ласка, залучайтесь, відписуйтесь і будемо працювати далі. Значить, зараз присутній з нами поруч член організації «Збережем Старий Київ», наскільки я пам'ятаю, і саме в такій якості до нас залучились по захисту цієї ділянки депутат. Я проста людина. Ні, це не важливо. Помічник депутата Верховної Ради Ільєнка Андрія Євген Карай. Друг, я не депутат, і от у нас позавчора на Сакарках, там, знаєте, свято Купала передчасно почалось, і згорів паркан. Ну, але це вже там просто наші дерева росли, і от, ну, не потерпіли вже отак от природна стихія того, щоб от вираз там парканчик. Але це вже так якби різко. Але після цього, навіть депутат з блоку Чернов'язького, який там став депутатом, то він за це голосував, щоб там ставити цей паркан. Але як тільки бачив, що там горить, він сразу каже: «Ізвініте, я от ошибся, то так, коли голосував, зараз я все, ми будемо зробити все, щоб поміняти там цільове призначення ділянки». Тобто, ну, суть яка, в даному випадку зараз от зібрались тут жінки, діти, тому і я чув, що перед тим, якби Інна не закликала ламати паркани, ну, я особисто їх не вважаю, що їх не треба ламати, тому що зараз таке от беззаконня твориться. Но навіть якщо, скажімо, ми не хочемо брати паркани, у випадку, якщо починає ставити тут це свинство, поки не приїде сюди от, там, от депутати, швидко розбиратися, як міліція взагалі може не знайти людей, які от біля метро, біля от, ринку рубають дерева і так от називати, хто це. Це ж вже якби, ну, нереально. Це відповідно, хто за це отримав гроші, це ми розуміємо. Тобто поки в державі ще реформується прокуратура, реформуються правоохоронні органи. От ми буквально сьогодні з одним батальйоном говорили, то от, там уже просто солдати кажуть, ну треба, щоб якийсь хоч на пару тижнів в Україну пройшов Піночет, от там розстріляти їх всіх трошечки, і потім буде порядок, просто щоб знали карність. То поки цього, на жаль, немає, тому на закон важко сподіватися. Ну, ми знаємо, що от менти беруть на лапу, от у нас на Пазняках начальник РОВД, коли ми каже, я тебе посажу. Я думаю, де я його бачив? А я його бачив, коли ще на Виноградарі вони покривали так само забудову. То суть іде яка? От у нас є пішохідний перехід, і є такий от татарський метод протесту. Його використовують кримські татари, коли їхні права порушують з Криму, тому що там свавілля. От. Люди, коли завозять якийсь там паркан, свинство відбувається, захоплення, люди просто починають чемно з дітьми, собаками, кінзону, просто переходити дорогу туди-назад, туди-назад. Видно, утворюється величезна пробка, всім стає цікаво, що відбувається. Збирається чоловік 500, і тоді вже ні начальник РДА, скільки він на лапу не взяв, ні його заступник, ні там хтось з ментовки, ну всі ж там беруть, там купляють там і самооборони, це вже звична практика, там всі купляють. Всі вони різко починають дуже нервувати. Тому майте на увазі, якщо
серед білого дня. Людей мало, у вас 20 людей. Просто починаєте переходити дорогу, утвориться невеличка пробка. Людям стає цікаво, ви хочете пояснити, що відбувається. Це нормально. У нас от у мене захопили так скверно, це було ще 2010 рік. На вулиці Рівуцького, там біла збудувалась на місці дитячого майданчика. То от було характерно тоді, люди блокували дорогу, багато утікається водіїв, а багато виходить, питають, а що відбувається? Вони кажуть, да от тут дитячий майданчик захопить. Вони кажуть, да, ну ладно, посижу, ну да, там опас, діти, звичайно, ну всі розуміють, що це просто соціальне напруження, яке діє. Тому от у випадку, якщо ну, прижнуть якогось бичків, там самооборони, що якісь там бидло, може навіть там мінти приїдуть охороняти, скажуть, що це там абсолютно прекрасний баркан, це не баркан, це взагалі там сажають дерева. То такі ситуації, ви бачите, що ну, не можна справитись, ну не будете ж там жінки лізти з цим бидлом битися. А поки немає там активістів, поки що немає там реакції прокуратури, депутати такі вради, що не зачухались. Ну вже зараз подіваюся, зачухалися. Я бачу, тут від усіх сил є. От я зі свободи, то і зі свободи знаю, буду насилати, там і удари, і бютик, і просто активісти. Слава Богу, думаю, зараз тут от зібралось багато людей, зразу всі депутати нарисувались. Всі хочуть уже ж рятувати ж долю нації. То, відповідно, якщо тих поки немає, от серед білого дня що робити, то от пішохідний перехід, просто ходити туди-сюди, утворюється пробка, приїжджають мінти, патрулі, кажуть, давай разом з нами ходіть. У нас на Позняках позавчора приїхала пожарка, горить, їм кажуть, пожарники, ну ви ж розумієте, що там, от наші дерева, ми їх поливали, ходили на заправку, водою поливали. І вони такі, ну ми, значить, не можемо потушити, і потім разом з нами фоткаються. Це смішні фотки по інтернету, що пожарники разом з нами фоткаються на фоні гориться і парка. Відповідно, от така от ситуація. Багато хто незвичайних патрульних буде з розумінням ставитись, до вас вже нічого не порушити. Це абсолютно законно. Переходите вулицю, ну перейшли до сторони, захотілося назад, і повільно собі ходите. От. Відповідно, абсолютно законно і відразу привертає увагу. І тоді журналісти підійдуть з радістю це зняти там і далі. Це вже те, що може зробити кожен. І коли ви починаєте ходити, люди питають, що відбувається, на що ви це робите? Та отже ж тут виробили ліс. Тому що, ну, це насправді шок. Шок, що це виробили, я тоді був в шоці. Попов, тут же ж скверик, Попов приїжджав дерева сажати. Нагнали тоді ТРК Київ, вони імітували громадські сажати. Ми його такі зловили, ми кажемо, а от парк Перемога, а що ж це? А він там, ой, як у мене зловили, такий злий був, що його нужуть люди. От, і, да, а я щось не бачу, що вони тут зробили скверик, хоча вже лічно Попов його тоді відкривав. І, але мені в страшному сні не могло бути от забору цього, де це свинство до сих пор там стоїть. Його валяли, ну, при мені такі пам'ятають хлопці, кажуть, давай його знову завалимо. Його там разів 6 валяли, я все здивований, що воно досі щось там збирається будуватися, але що вони тут почнуть рубати, це просто плювок нам в обличчя. Оці от Київраді нинішні, де ще багато Чернівецьких, лишилося півтора роки. Так само, що поки тільки намагали, що робота прокуратури, державних структур, там повний капець творить. Там як Міноборони, так само в будь-якому міністерстві, що сидять навіть ті самі регіонали.